розпочали з виконання гімну та підняття прапору України. Першим на татамі перемогу здобув нацгвардієць з Херсону Михайло Левчук. Хлопець 5 років займається самбо. Трошки все швидко сталося. Ожидав немного повозитися. Ну, добрі емоції поки. Настроєно в далі змагання. На татамі нацгвардійці виступають як в командному, так і в особистому заліку. Усього у змаганнях беруть участь 59 спортсменів, які представляють військові частини з Херсонської, Миколаївської, Одеської та Запорізької областей. Самбо ми проводимо в військах, дуже культивуємо вже дуже давно, так як цей вид є класичним. Він розвиває всі якості військовослужбовця для виконання своїх завдань за призначенням. Тому самбо – це один із таких видів спеціальної підготовки для військовослужбовця війська. В даному етапі приймають участь військовослужбовці, які пройшли етап підготовки в військових частинах. Це проведені чемпіонати підрозділів та військових частин. Відібрана збірна команда. І вони присутні тут, вже представляють свої військові частини. Сергій Малещенко, який представляє Миколаївську військову частину 3039, свої змагання розпочав із перемоги. Я вже займаюся 25 років даним видом спорту. І кожен рік у нас проводяться такі от змагання. Я завжди беру тут участь. Мені це подобається. Я скажу, це частина мого життя. На сьогодні налаштований тільки на перемогу, більше ніяк. Абсолютний переможець у своїй ваговій категорії увійде до складу регіональної збірної і виступить на всеукраїнському чемпіонаті, який відбудеться в лютому. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.